Чеські прізвища Шольц, Зайферт, Енд, Габріел, Репш досі зустрічаються у селі Мала Зубівщина, що знаходиться за 20 кілометрів від Коростеня. Тут проживають нащадки чехів, які були першими поселенцями цих земель. Чехи ще в 1870 році прийшли до нас в село Мала Зубівщина і їм надавали територію заболочену, лісну. Вони все розробляли землі і зробили дуже гарні землі, привезли з собою хміль, черенки деревців посадили сади і дуже багато зробили для цього села. На сільському кладовищі вшановують пам'ять перших поселенців і їхніх нащадків, які продовжували розвивати цю територію. Люди старшого віку володіють чеською мовою. Тут навіть є громадська організація під назвою «Українсько-чеська культурно-освітня спілка села Мала Зубівщина», яку очолює Людмила Круликівська. А тут діти зібралися. Скажіть, будь ласка, можливо, діти вивчають чеську або якось вони наближені до культури, якось їм розповідаєте? А ми розповідаємо їм про чеську культуру і плануємо також заняття, щоб були чеської мови. Книжки, як я була в Чехії, я привезла з собою, щоб були якісь заняття проводити і вивчення мови. 1 травня до Малої Зубівщини завітала делегація Чеської Республіки, яку очолював віце-консул посольства Чеської Республіки в місті Київ Давід Машик. Були представники із України, це члени чеських громадських організацій. Якщо так в загальному, то мета – зробити щасливе дитинство нашим дітям, особливо в цей час. А конкретно ми, чехи України, спілкуємося між собою, і в Малій Зубівщині велика є спілка. І ось сьогодні завітали Житомирська спілка волинських чехів і Малинська спілка чехів, завітали сюди в Малу Зубівщину для того, щоб з нашою делегацією чехів провести спортивні змагання, спортивні тренування дітей. А в Чехії дуже розвинутий спортивний рух «Сокіл», і ось основна ідея – це рух, фізична активність, те, що потрібно зараз, особливо нашим дітям. І заняття проводяться цією делегацією, вони допомогли дуже і спортивним інвентарем, і ми сподіваємося, що будемо продовжувати з ними співпрацю. Ще одне село з великою чеською діаспорою у Коростенському районі – це Малинівка, що біля Малина. Звідти також були представники у складі делегації. Звідти ж родом і Людмила Круликівська, яка вийшла заміж за чеха з Малої Зубівщини. І докладає всіх зусиль, аби зберегти пам'ять про чеську історію цих земель. Раніше жили тут в Малої Зубовщини одні чехи. І була така традиція, даже, що не можна було братися з українцями, тільки чехи з чехами. А потім вже побачили, що йде так, як вимирання вже роду, і виходить, що двоє рідні одружилися з двоє рідніми, тому що не можна було брати. До потім вже в 1930-х роках тільки вже десь надали дозвіл, що можна брати українців. Делегація Чеської Республіки відвідала також і Коростень, де ознайомилась з історією громади, зокрема відвідавши краєзнавчий музей, якому зробили подарунок, оскільки зацікавлені у поширенні інформації про волинських чехів. Це, наприклад, також така стара тарілка, з якою переїхали сюди чехи, ще з Чехії її привезли і збереглася. Є, наприклад, такі особливі елементи, що не було дуже так у звиках українців, це підставки під їжу, да, під час столової їжі. Тому і деяка література про чехів в Україні. Також навіть такі наші члени спілки, це від Житомирської спілки волинських чехів, навіть такі прикраси, ось, які вони виготовляли і чехи носили. Тому ми вам дуже дякуємо, що ви тут це зберігаєте і впевнені, що буде розширюватись наша експозиція. Офіційна частина зустрічі проходила у конференц-залі міського палацу культури. Там учасники обмінялись своїми планами на подальшу співпрацю. Ми поговорили, що мова спілкування українська. А хто перекладач там є, ви будете перекладати. А пан віце-консул розуміє, гарно розуміє українську мову. Нас це не може нарадувати, тому що стосунки, які між нашими державами, сьогодні на самому такому високому рівні позитивні, і ми віддаємо належне. Стосунки між нашими державами зараз, я вважаю, прекрасні. Є треба теж, з цим я дуже згоден, підтримувати стосунки між громадами, між громадськими організаціями, між людьми просто. І для цього теж дуже багато зроблено, зокрема останнім часом.
В цьому напрямку ми маємо тут велику перевагу, великий капітал у формі наших українських чехів, які тут теж у вас в цьому регіоні живуть. Результатом зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю. Ми уклали меморандум між Коростенською міською громадою і Чеською національною радою, тому що дійсно на території громади проживало і проживає багато чехів. І ми впевнені, що зможемо посприяти тому, щоб зв'язки між Україною і Чехією в цьому регіоні були особливо міцними не тільки в культурі, в спорті, але і в економіці.